В ефірі виборчого кружку «Бесіда» проекти, які покликані провести власне співбесіду із кандидатами у народні депутати України сьогодні 86-го одномандатного виборчого округу. Стежити за розмовою студії ви можете на хвилях телеканалу «Запоріжжя» або слухайте українське радіо «Запоріжжя». Крім того, нагадуємо, що трансляцію можете дивитися також на офіційному сайті Суспільного мовника «Запоріжжя» і на сторінці у Фейсбук. Отже, сьогодні 76-й одномандатний виборчий округ. Зареєстровано усього 18 кандидатів. Це округ-рекордсмен, адже найбільше кандидатів цьогоріч саме висунулося від 76-го одномандатного виборчого округу. Далі про нього у візитівці. Одномандатний виборчий округ номер 76 складається з Вознесенівського та Хортицького районів міста Запоріжжя. Тут проживає 157 538 виборців. Округ є адміністративним центром Запоріжжя. Тут зосереджені державні установи: Запорізька міська рада, Запорізька облдержадміністрація та обласна рада, Головне управління національної поліції. 538 виборців. Округ є адміністративним центром Запоріжжя. Державні установи: Запорізька міська рада, Запорізька облдержадміністрація та обласна рада, Головне управління національної поліції. Тисячі 716 гривень. Бонуси по програмі лояльності за покупки у торгово-сервісній мережі України та 284 082 гривні. Фактично отримані кошти з кредитної картки. 9 098 221 гривня. Дохід від підприємницької діяльності. 195 771 гривня. Заробітна плата за сумісництвом у політичній партії об'єднання «Самопоміч». 438 404 гривні. Дохід від відчуження рухомого майна. 114 092 гривні активи у дорогоцінних банківських металах. 50 000 гривень та 2750 доларів кошти позичені третім особам. 10 000 євро готівкові кошти. 1 євро, 2 долари, 2945 гривень кошти розміщені на банківських рахунках. Має квартиру площею 48,8 квадратних метра у місті Запоріжжя, автомобіль Kia Sorento 2013 року. Випуску. Встиг після зустрічі з виборцями до студії завітати Олександр Лебідь. Мої вам вітання. Добре. І слухаємо про вас інформацію. Олександр Лебідь народився 22 вересня 1974 року в місті Новомосковськ Дніпропетровської області. Має вищу освіту, тимчасово не працює. Член політичної партії «Демократична Сокира». Проживає в селі Біленьке Запорізького району Запорізької області. Суб'єкт висування – політична партія «Демократична Сокира». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 01.07.19 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Отже, ще раз мої вітання, але на цей раз вони адресовані Михайлові Просолу. Здравствуйте, інформація про вас далі.
Михайло Прасов народився 10 серпня 1986 року в Запоріжжі. Освіта вища, економічна, спеціальність – економіка підприємства. Працює заступником директора товариства з обмеженою відповідальністю міжнародна юридична фірма Ярослав Гришин та партнери. Член політичної партії «Українське об'єднання патріотів» «УКРОП». Проживає у Запоріжжі самовисуванець. За 2018 рік Михайло Прасов задекларував 80 489 гривень заробітної плати за основним місцем роботи. 627 тисяч гривень готівкові кошти та квартиру площею 52,65 квадратних метри у Запоріжжі. Нагадую тим людям, які стежать за розвитком подій в студії виборчого округу «Співбесіда», що ви можете проголосувати за кандидатів. У нас є онлайн-голосування. Зробити це можна або за номером телефону, який ви побачите на екрані, або на сторінці у Фейсбук в коментарях під трансляцією цього випуску. В кінці програми будемо підбивати підсумки. Отже, той, хто, на вашу думку, сьогодні буде виглядати найбільш переконливо і отримує найбільше ваших голосів. Ну, а тепер ми починаємо безпосередню програму, безпосередню співбесіду. Перша частина – це самопрезентація. Кожному із вас, панове, буде надано по 3 хвилини для того, аби виклали ви інформацію про свою діяльність, про свої політичні амбіції, мотивацію йти у народні депутати, ну, а також всі ті пропозиції або всі ті гасла, які ви хотіли сказати. Нагадаю, що агітувати в ефірі не можна. Отже, починаємо з пана Коваленка. Ви перший і ваші 3 хвилини. Добрый день. Меня зовут Михаил Коваленко. Я депутат 76-го округа от партии «Сила и честь». Пойти на выборы в Верховную Раду Украины в 2019 году вызвалось желанием прежде всего изменить нашу страну, наше будущее, будущее наших детей к лучшему. Изменить во всех основных аспектах, во всех основных проблемах, которые мы имеем на сегодняшний день. То есть это прежде всего экология, это прежде всего коррупция. Это IT-безграмотность людей, особенно старшего возраста. Вот. И это политическая нестабильность и политическая нестабильность страны в целом. Занимаюсь я, являюсь кандидатом науки, прошу прощения. Да? Кроме ученой деятельности, занимаюсь предпринимательством. Опыта политического не имею никакого. То есть никогда нигде не участвовал, и новое абсолютно лицо в политике. Уверен, что все личностные качества, жизненный опыт помогут стать деятельным, действительно деятельным депутатом для нашего общества, для нашей страны, а в особенности для нашего региона. То есть в Верховную Раду иду прежде всего решать проблемы округа, в котором мы находимся, проблемы тех людей и заниматься не популизмом, не самопродвижением, не зарабатыванием денег, потому что, слава Господу, в этом у меня все везде, в этих аспектах, ну, все нормально. Вот, а решать именно проблемы, возникшие уже в нашем политическом суспильстве, в обществе, и представить новую политику, политика нашего президента, политика нашей партии в Верховной Раде. Якщо ви закінчили, то я можу поставити кілька запитань. Да, коли ви кажете політика нашого президента, то ви маєте на увазі Зеленського, а «Сила і честь» – це не партія Володимира Зеленського. Да, абсолютно. Наскільки збігаються програми «Сила і честь», від якої ви висуваєтеся, і Зеленського? Во многих аспектах наши программы похожи. Во многих аспектах, то есть и «Сила и честь» наша партия, и новый президент пришли для того, чтобы перезагрузить страну, перезагрузить, изменить все старые устоявшиеся проблемы и реорганизовать в сторону улучшений, в сторону... Те надбання, хороше надбання, яке було зроблено останніми роками, також будете перезавантажувати? Хороше – ні, зачем? Хороше – абсолютно ні. То, що і було хороше, ми обов'язково це учтемо.
и используем этот опыт, и, может, какие-то небольшие позитивные изменения внесем. Ви є власником компанії, яка займається оптовою торгівлею і будівельними матеріалами, і також сантехнічним обладнанням. Це інформація з сайту U-Control, фірма існує 8 років, 111 торгів через Прозоро ви мали, 43 перемоги, причому 42 з них – це тендер із державним підприємством «Східногірничний збагачувальний комбінат». Як так сталося, що один замовник вас постійно обирає? Це підприємство, яке не вибирає ні нас, це підприємство, яке вибираємо ми в рамках своєї діяльності. 42 виграшні торги. 42. У мене 4 компанії, немножко інформація, може, не точна. Вот. І... Це торги саме на цю компанію? Да, по Восточному городному обогатінню – це крупне підприємство, в яке входить там, несколько шахт, несколько заводів, различные там, соціальні об'єкти. Вот. І це один з наших крупних стратегічних партнерів. Це то підприємство, яке ми кредитуємо на протяжении долгого периода времени. То есть историческая предпосылка, и сейчас данное предприятие стало структурой «Енергоатома», и мы идем по всему «Енергоатому». И один тендер – это на ремонт дитячого садочка в Маріуполі. Что-то? И один тендер, який ви виграли, це ремонт дитячого садочка в Маріуполі. Да, была такая история. Ну, просто это мене що тут здивувало, що 42 тендери з однієї компанії і лише один тендер да, з усіх, які оправдували. Кроме этой компании, есть еще 4 компании, которые выиграли тендера по нашим предприятиям, имея договора без тендера, то есть не только через систему Прозоро. Переговорна процедура була деяка. Да, да, то есть мы ведем активную деятельность. Пане Коваленко, наскільки ви готові залишити свій бізнес, якщо станете народним депутатом? Це у меня есть на кого передать, у меня есть сильная команда, люди, которые справятся с управлением. Ви не можете бути бенефіціаром, тобто не просто передати бізнес, ви не можете отримувати доходи. Конечно, конечно, я прекрасно понимаю. Вот, для того, чтобы сосредоточиться на деятельности во имя улучшения нашего родного края, я готов передать все бенефіціарні конечные права на довірених людей, которые грамотно сделают. Добре, я вам дякую. Олег Корольов, ваші 3 хвилини. Добре, дякую. Мене звати Корольов Олег, я 74-го року народження, народився в місті Запоріжжя, з 85-го року мешкаю на Хортицькому районі, а саме на 15-му мікрорайоні, закінчив там школу, після цього закінчив машинобудівний інститут, який перейменували потім в технічний університет, спеціальність радіоінженер, за спеціальністю працював майже 2 місяці, на заводі «Спутник», теж на Бабурці. І потім мене забрали в армію. З армії повернувся і став займатися підприємницькою діяльністю, і досі цим займаюся. Що хочу сказати? Крім цього, я ніколи в житті в політику не був членом жодної політичної сили. І у 2014 році, коли сталися певні події, це війна на Сході, і запит суспільства на добро чесних і порядних людей, я вирішив піти і балотуватися по 76-му округу до Верховної Ради України. Це був 2014 рік. Успішно не пройшов, хоча там певну кількість голосів набрав, але це мене підштовхнуло надалі займатися політичною діяльністю. Я познайомився з такою новою політичною силою, як «Об'єднання "Самопоміч". Став її прихильником, потім членом партії, став головою міської організації. І в 2015-му від політичної партії «Об'єднання "Самопоміч» балотувався до горсовєта міста Запоріжжя. І став депутатом, місцевим депутатом. І вже от 4 роки, як виконую ці обов'язки, досить цікаво, досить напружено. Багато чого було спочатку незрозумілим, але намагався бути корисним. І я за знаком зодіака, я ваги, віси російською Терези. Мовою. Терези, да? Це така людина, да, розумієте, яка завжди шукає зважене рішення, да? Розмірковуючи всі за, всі проти. І тому досить така рівноважна людина. І намагаюся свої знання, свою порядність привнести в політику і вважаю, що це можливо. Хоча навкруги досить багато речей, котрі не можна назвати порядними у людському розумінні цього слова. Але це не про це.
На окрузі багато чого зробив. Домігся виділення коштів по певних дорогах, по ремонтах, по встановленню енергозберігаючих вікон. Намагався бути корисним людям, допомагав і майже завжди відкликався на людей, котрі просили допомоги. Наскільки ви, скажімо так, вдалий бізнесмен і корисний при цьому? Ви успішний бізнесмен? 9 мільйонів гривень – це дохід від вашого ФОПу за минулий рік. Розумієте, коли я подавав декларацію, я думав, що я бізнесмен навіть нижче середнього рівня. Це моє таке внутрішнє було почуття, і я намагався заробляти більше. А коли я публікував декларацію і подивився навколо досить багатьох і багатих людей нашого міста, котрі подали смішні декларації, ну, так сталося, що я став досить заможнім. Хоча це зовсім не так. А чим займається фірма? Це торгівля металовиробами і металопрокатом. В 2014 році ви також почали займатися волонтерською діяльністю. І яким чином вдавалося поєднувати бізнес і волонтерство, і крім того, ще й балотування в народні депутати? Розумієте, запит у суспільства був настільки сильний, да, на зміни, що стояти осторонь вже не можна було. І дуже хотілося чимось допомогти, бо час був. Бо бізнесом я не займався 24 години на добу. Це досить, може 3 години, да, на добу. Це те, що займає бізнес. Остаточний час вивчав різні напрямки. Антикорупційну політику, історію антикорупційного запровадження в Сінгапурі, в Швеції і так далі. Проходив досить багато різних курсів і свою свідомість намагався підняти. І коли от сталися певні події, це Іловайський котел, коли наші хлопці стали привозити спочатку в Дніпровську, тоді ще Дніпропетровську. Тобто ви там тоді не змогли залишитися байдужими. Запитання про самопоміч і чому саме ця політична сила, і як ви будете ставитися до того, якщо ваші особисті думки або переконання не будуть збігатися з переконаннями, цілями політичної сили, від якої ви висуваєтеся? Ну, питання дуже таке важке насправді, бо мені все ж таки здається, що поки що цілі партії збігаються з цілями моїми. Якщо буде щось не так, треба буде подумати, що робити. Ви будете зважувати, тому що ви терези? І це також. Бо я порядна людина, розумієте? Я, якщо щось роблю, я намагаюся робити це якісно. Добре, я зрозуміла. Олександр Лебідь, ваші 3 хвилини. Дякую. Мене звуть Олександр Лебідь. Я вже 15 років мешкаю в місті Запоріжжя, саме в Хортицькому, в одному районі. Як і мій колега, до 14-го року я був звичайна людина, я не займав ніяких керівних посад, не балотувався ні в місцеві ради, ні тим більше в Верховну Раду. 14-й рік, Майдан та війна, що змінили, і в мене з'явилось чітке от розуміння і чіткий от поділ на чорне та біле. З того року я почав активно займатися волонтерством, за що маю відзнаку президента України Порошенка та подяку від командуючого силами спеціальних операцій. Я з друзями, ми щорічно допомагаємо Голіпійській школі-інтернату для дітей-сиріт. Також 2014 року я почав займатися громадською діяльністю. Тобто в рамках проєктів Української миротворчої школи я почав з ними співпрацювати. Наразі я координатор проєктів Української миротворчої школи в Приазов'ї. Тобто ми вчимо від громади, розбираємо конфлікти між громадою та владою. Ціную вільний ринок та вільний вибір людини. І я за обмеження втручання держави в бізнес, в побут, в мораль, в культуру. Або за те регулювання там, де це втручання потрібне. Якщо мені кажуть, що українці до чогось не готові, до якихось, ми ждемо от у Європу, так? І я вважаю, що десь мене шукають. І я йду в Верховну Раду, тому що я вважаю, що ми повинні бути в Європі.
Гасло Демсокири, від якої ви висуваєтеся, жодних компромісів, як можна без компромісів в політиці, тим більше, що зрозуміло, що ваша політична сила більшість не набере. Жодних компромісів, це стосується тільки тих людей, які обкрадають ту державу. Тобто ті, які ведуть себе нечесно, ведуть нечесний бізнес або нечесні правила гри. Ви сказали, що ви проти втручання держави в культуру, побут, мораль. Що робити із Сімейним кодексом України, де поки що написано, що сім'я – це чоловік та жінка, які проживають разом, в той час, як ваша політична сила, і це прописано у вашій програмі, виступає за те, щоб людина сама робила вибір, за представником якої статі їй жити. Ми пропонуємо розділити Сімейний кодекс та в правовому полі та внутрішнє переконання кожної людини. Це її вільний вибір, що вона робить вдома за закритими дверима. Але сімейний кодекс переписувати? Чинного законодавства. Кодекс переписуємо? Думаю, що зміни будуть вноситися в нього. Ким ви працюєте? За рахунок чого ви живете? Ви тимчасово не працюєте і тим не менше. До березня цього року в мене був дворічний контракт з фасіліті компанією, з київською фасіліті компанією, звідки там контракт скінчився і компанія прекратила одну роботу в Запоріжжі, Запорізькій області. Скажімо так, у мене залишилися дуже доволі такі великі збереження, на які, в принципі, зараз я працюю. Ви готувалися до співбесіди? Так. Якщо ви не станете народним депутатом України, то де будете працювати? В мене зараз вже є пропозиції, тому... Добре, дякую. Михайло Просол, ваші 3 хвилини. Доброго дня. Я вважаю, що 76-й округ – це моя маленька батьківщина. Все життя я своє живу саме на цьому окрузі. Жодного разу не виїжджав там, знаходжуючись сьогоднішній день. Ще в 14-му році я був головою громадської організації Всеукраїнської бюро люстрації і займав проактивну позицію стосовно тих подій, які відбувалися в місті Запоріжжя. Я вважаю, що саме та моя активна позиція дала мені можливість балотуватися в 2015 році та саме стати депутатом. На сьогоднішній день я є головою фракції, маленької фракції в місті Запоріжжя, але дуже дієвий. Я 100% впевнений в тому, що наша фракція, наймолодша фракція в Запорізькій міській раді, інноваційна фракція, тому що дуже багато речей ми робимо, тих, які дуже допомагали б місту Запоріжжя розвиватися, але є деякі перекони. Ми на сьогоднішній день вже 3 роки знаходимося в конструктивній опозиції. Чому в конструктивній? Ми ніколи в житті не залишали там місто Запоріжжя без заробітних плат для вчителів чи медиків, чи все інше. Але у нас є різні розуміння, бачення витрати тих коштів, які відбуваються в місті Запоріжжя з тим бюджетом, з яким у нас є. А я впевнений, що в місті Запоріжжя бюджету достатньо для того, щоб створити дійсно город мрії. І дуже багато проєктів рішення, які ми оскаржуємо, про які я кажу на кожній сесії. А я хочу казати, що я єдиний депутат Запорізької міської ради, який системно виходить за трибуни перед кожній сесії та виступає, висловлюючи свою позицію чи ту позицію, яку до мене доносять люди, які не мають можливості виступити на сесії міської ради. Дякуючи за те депутатство, що в мене є, за той опит, який на сьогоднішній день мені є, і за ті 3 роки, яким я є депутатом. Я познайомився з дуже багато людьми. В першу чергу я дякую, що є такі об'єднання, як ОСББ, які в мене навчають, які мені дають можливість розвиватися в плані створення ЖКХ, розвитку. І я впевнений, що це найліпше об'єднання, яке є в місті Запоріжжя. Так були дуже важкі часи створення цього напрямку, саме ОСББ. Ми знаємо, що дуже багато коштів місто Запоріжжя витрачається не цільовими призначеннями. І не туди, куди дійсно потрібно це було робити. Моє бачення інше абсолютно. В першу чергу ми повинні допомагати тим об'єднанням, тим людям, які самостійно готові працювати на себе. А саме, моє найголовніше гасло в моїй придуманій компанії – це «зробимо». Зробимо. Мені завжди подобалось допомагати людям, не робити щось за людей. А коли в місті разом ми сідаємо, випрацьовуємо програми, такі програми, як співфінансування, різні програми стосовно погашення там теплих кредитів по цій ОСББ. І ми вже сьогодні можемо бачити, що за ті 3 роки, коли самостійне дома становиться на самостійне обслуговування, велика дуже різниця. Тому я впевнений, що тільки на об'єднання разом можна добуватися і якісних, гарних цілей. Ну, а в мене таке ще з дитинства дуже остре чувство справедливості, тому... Давайте тепер про справедливість. Перше запитання. Ви самовисуванець.
Чому не йдете від політичної сили, від УКРОПа? Політична сила прийняла рішення не приймати участь у цих виборах. Друге запитання – це різноманітні скандали, які пов'язують із вашою фігурою. Наприклад, НАЗК у 2018 році повідомило поліцію про те, що ви забули задекларувати 3 мільйони доларів. Як так сталося? Це смішно, це неправда, і це рішення вже оскарження в суді на сьогоднішній день. Ви дуже пам'ятаєте добре, коли прокурор області приходив у Запорізьку міську раду, намагався вручити мені підозру, як він там вважається, але на сьогодні всі рішення скасовані, всі підозри назад повернуті, або обвинувального акту жодного нема. Нема жодного рішення суду про те, що я хоч комусь копійку должен. Це політичне притиснення за мою активну позицію, Я зрозуміла. Розкажіть мені, будь ласка, історію з ломбардами Демос. Ви дуже р'яно виступали за те, що це і зараз виступаєте. Чому тільки Демос? Невже інші ломбарди, які працюють в Запоріжжі, працюють чесно? Дивіться, тут же є питання в чому. Я за фахом адвокат, я працюю в юридичній фірмі. Звичайно, у нас є клієнти в різних галузях. От одна із цих проблем була, це саме ця піраміда, яка вже з 99-го року ошукує людей. І от до нас звернулося більше 30 людей з відповідними заявами, клопотаннями та внесеними відомості в реєстр. Тому ми займаємося цим питанням і тим, що ми підіймаємо цей галас, ми хочемо донести тим, що людям не треба йти туди, тому що дуже багато мені телефонували особисто людей і питали, як нам повернути кошти. Я в першу чергу не треба їх туди нести сьогодні. Коли ви виступаєте проти певного ломбарду, ви виступаєте як адвокат, який має підзахисник, чи як громадський активіст? Дивіться, тут питання різні, тому що ми виступаємо як адвокати, коли ходимо на допит разом з ними заключеними договорами. Це перше. А друге, ми застережуємо тих людей, щоб вони не попалися на цю вуличку, як попалися ці люди, які вже мають на сьогоднішній день кримінальне провадження. Що вам в народні депутати, якщо ви депутат міськради і кажете, що в місті є достатньо фінансів, які можуть вирішувати всі проблеми? Дивіться, я впевнений, що народний депутат – це та сама фігура, яка додає політичного весу. А політичний вес додає можливість ще громче стукати кулаком, як це я роблю дуже часто. Тому я впевнений, що будучи депутатом Верховної Ради, у мене відкриються ще більше можливості. Якщо я сьогодні знаходжуся в опозиції, маленький депутат, роблю якісне і дуже багато речей, то депутатом Верховної Ради я зроблю ще в 100 разів більше. Добре, я вас всіх почула. Дякую, панове, за першу частину. Маємо переходити до другої. Це бліц для кандидата. Зараз я буду ставити короткі запитання і хочу від вас почути дуже короткі відповіді. Так само починаємо з алфавітом, і тому, пан Коваленко, ви будете перший. Отже, чи є народний депутат державним службовцем? Так. Да. Ні. Назвіть авторів державного гімну України. Слова Чубинського, музика Вербицького. Кожна сесія, до речі, Верховної Ради починається і завершується виконанням державного гімну України. Розшифруйте, будь ласка, абревіатури ЦВК. Центральна виборча комісія. НАЗК. Національне антикорупційне... Національне агентство з питань запобігання корупції. ВАС. Не знаю. Вищий антикорупційний суд. Дякую, пан Корольов. Чи необхідно депутату декларувати статки своїх родичів? Якщо це родичі першої лінії, дружина або там син чи донька, так. Народному депутату обов'язково. Коли синьо-жовтий прапор став державним прапором України? Знаєте, не пам'ятаю. Мабуть, в 92-му році. Першому. 24 серпня його внесли в зал Верховної Ради в 1991-му, а в жовтні став державним прапором, державним символом. Відтоді 23 серпня щорічно відзначають День українського прапора. Розшифруйте, будь ласка, абревіатури ООС. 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 ООС? Да. Дві О і С. Не знаю. Якась організація. Операція об'єднаних сил. ЗСУ. Збройні сили України. НАБУ. Національне агентство... Ага. НАБУ – це Національне антикорупційне бюро України. Національне антикорупційне бюро України. Дякуємо, пан Лебідь. Яким є конституційний склад Верховної Ради? Конституційний склад Верховної Ради – депутати, спікер. Скільки? 450. 450. Скільки у Верховній Раді восьмого скликання депутатів? 420. 3, якщо не 423, тому що не війшли депутати від окупованих і анексованих територій. Розшифруйте, будь ласка, абревіатури ДБР. Державне бюро розслідувань. ДРВ. Державний реєстр виборців. САП. Спеціальна антикорупційна прокуратура. Добре, і пан Просол, чим відрізняється депутатський запит від депутатського звернення? Депутатський запит
більш дієві, ніж депутатські звернення. Викрутилися, але це неправильна відповідь. Чого це? Для звернення не потрібен розгляд Верховної Ради України. Будь-який депутатський запит має бути затвердженим Верховною Радою України. Так. Як виглядає малий герб України? Дуже красиво такий. Мені подобається. І все ж таки? Ну, він такий маленький, невеличкий у розміру. Золотий тризуб на синьому фоні. Це ж у кожного свій. Хтось золотий, хтось не золотий. Це ж, тризуб. Більшість депутатів Верховної Ради, він дійсно золотий. От у мене звичайний. Дякую. Розшифруйте, будь ласка, абревіатури МОЗ. Міністерство здравоохранення. Охорони здоров'я. ДШВ. Чого дешево? ДШВ. Три літери, абревіатура. Це також якісний такий орган. Чим займаються? Це частина складу чого? Взагалі популізмом. Ну, десантно-штурмові війська, мабуть, єдині, хто в Україні не займається популізмом. Це ДШВ, це десантно-штурмові війська. КСУ. Конституційний суд України. Да. Дякую, панове, за цю так... частину. І прямуємо далі. Виклики округу. Дві частини програми ми вже подолали, і тепер починається найцікавіше. У цій частині я буду ставити вам запитання про проблеми округу, від якого ви висуваєтеся. В кожного буде одне те саме запитання, і в кожного буде 2 хвилини на відповідь, як цю проблему вирішувати. Пан Коваленко, з вас починаємо. Зелені легені Запоріжжя, парки і сквери вкрай важливі для населення нашого міста, тим більше, що воно промислове, металургійне. Наразі земельні ділянки під ними і досі не оформлені. Тобто ми не можемо побачити, де сквер, де парк, а де взагалі зелене насадження. Тому площа під зеленими насадженнями катастрофічно і тотально зменшується. Як вирішувати? Вирішати цей вопрос... необходимо путем увеличения таких возможных площадей, путем внесения изменений в генплан города, да, прежде всего. Вот. Как решать этот вопрос? Взять пример момента, в который, скажем, взять за пример все необходимые средства, которые были использованы, даже хоть и не очень хороший пример, да, в советское время. То есть тогда как-то находили места, находили скверы, находили, ну, для скверов, для парков, для озеленения города. Была госпрограмма, был план, были фактические действия. Сейчас у нас осталось богатое наследие, которое мы просто правильно не всегда можем распорядиться. Вот, поэтому наиболее интересное решение, которое я вижу, это прежде всего путем правильного распределения средств, выделяемых на экологию, а именно введение каких-либо дополнительных сборов на экологию региона производственным гигантам, наиболее загрязняющим окружающую среду. Вот. Путем получения нормального размера бюджета можно внести изменения и в госплан, можно и проголосовать вот на сессии, да, горсовета, можно это все утвердить, и, скажем, как говорится, было бы желание. То есть, но это обязательная программа, это то, без чего нашего будущего невозможно. То есть один из основных вопросов, за которого я иду в Верховную Раду Украины, это именно озеленение, это именно решение всех экологических проблем. В соответствии с моей программой, в соответствии с программой, необходимой для внедрения в нашем родном округе. Вы имеете конкретный план? Конкретный план? Остается мало времени совсем. Но ответ так або ні? Да. У меня есть конкретная программа, конкретный план, и конкретно я знаю, как это... Что в этом плане хотя бы несколько кроков? В этом плане наследовать пример итальянского города... Это вы сказали про спадщину, а теперь вот расскажите мне, например, про гигантов. Как мы будем с ними спілкуватися для того, чтобы они платили еще больше податков? С кем еще раз? Гіганти забруднювачі. Ви казали у своєму виступі, що тільки вони повинні путем ЄСПЧ, тобто Європейського суду по правам чоловіка. В даному ситуації, тобто діалогу нормально не вижу, тому що дії декларуються, вони фактично не виконуються, виконуються як би в якомусь процентному відношенні, тобто екологія у нас не улучшається. І ми це наблюдаємо як жителі, як корінні жителі, ми все це наблюдаємо з року в рік. Тому тільки путем подачі, я вже почав збір підписів в ЄСПЧ по правам чоловіка за висловлення претензій нашим
металлургическим гигантом. При всей любви и уважении, понимании, что это бюджетонаполнительные организации основные, тем не менее, жителей надо уважать. Добре, я вас почула. Олег Королєв, таке саме запитання. Що будемо робити зі скверами, парками, зеленими насадженнями? Як їх порахувати, як їх обмежити, як їх розграфіти та розбудувати? Ну, я не думаю, что это вопрос Верховной Рады Украины, хотя в законодательстве есть определенное обмежение, да, на застройку в рекреационных зонах возле речек, морей, и в том числе и в парках и скверах. Вопрос в другом, что местные власти на местном уровне, в районах или в городах, просто это не выполняют, и поскольку, например, в частности в городе Запорожье земли не хватает, например, Хартицкий район, земля вся, балки и все, что за 50 метров от домов, это все Запорожского района земля. Получается, только пятна под домами, дороги принадлежит городу Запорожье. Соответственно, строиться негде. И путем переговоров, во-первых, с самим Запорожским районом, для того, чтобы отвести землю в черту города, для того, чтобы потом что-то строить, это первый, как бы, путь, чтобы расширить земельные угодья. Второй путь, это... Не хочу сказать, что он законодательно, да, вот брать и секирой рубить головы, но на сегодняшний день просто местные власти должны выполнять закон. Если он не выполняется, кто-то должен подавать суд. Суд, к сожалению, никто не подает. Земли за 4 года у нас в городе Запорожье нарезали достаточно много. И достаточно много очень спорных решений. И проблема в том, что они есть, а рішення нет. Тобто подати через суд, признати незаконним, знову вернути. Хто має подавати до суду? Це може будь-який громадський активіст зробити, може зробити депутат. Чому ви цього не зробили? Ми, фракція «Самопомощь», не має депутата в земельній комісії. Це раз. Второе, фракція «Самопомощь» за всі ці 4 роки з копійками ні разу не голосувала за земельні питання. Чому ви не подали до суду? Мы не хочемо ввязуватися. Ви особисто? Я не хочу ввязуватися в вопрос рішення земельних. І где, так, кому, думають що, багато і міських активістів. Тобто, тільки бути чесним, і ви як майбутній... Ні, я просто займаюся другими питаннями. Ні, я маю на увазі, як майбутній депутат, ви не зможете посприяти вирішенню цього питання. Ніхто не зможе. Ніхто ну, не. Це реальність, так. Да. Зачем ну, я буду обманувати, розказувати сказки? І... Я вам дякую за позицію, угу. Олександр Лебідь. Те саме, що робити? Ми зараз розмовляємо про парки та дерева, що вже є. Так, що вже є, вони не завжди виділені як сквери або як парки, або деякі взагалі не позначені. Я зрозумів. Тоді передивитися генплан, внести чіткі границі, тобто чіткі однокордони цих ділянок, це по-перше. А по-друге, я вважаю, що необхідно провести повну паспортизацію всіх зелених насаджень, як це робиться в країнах от Європи. Тому що без паспорта це дозволяє випилювати, вирізати безконтрольно, не абсолютно. А з іншого боку, це нам дозволяє висаджувати нові дерева, тому що немає чітко юридично очерченого кордону, де саме парк, а де просто ростуть дерева. Як це зробити? Передивитись водного генплану. Хто має передивлятися, хто має це має робити рахувати? Міська рада. Прийняти на сесії це рішення, це перше. Як це зробити? Дуже багато механізмів. Це можна зробити як громадські слухання або як подання активу міста. Там важелів дуже багато. Дуже добре, дякую. Пане Просол, те саме запитання, що робимо з парками, скверами? Тільки розбудовуємо. Я не розумію, чого кажете, що в нас немає чіткого затвердження границь цього парку чи там все є. Генплан був прийнятий перший раз за 10 років саме в нашій каденції. І тому, якщо відкриваєш генплан, там чітке відображення по кольору, навіть можна розграничити, де можна будувати, де не можна будувати. І згідно генплану, дійсно, у нас дуже багато не вистачає саме земель рекреації, земель насадження лісів нема. Там офіційний землевідвід? Кого? Землевідведення під ці парки або під забудову. Я взагалі не розумію, як можна під парк заробити землевідвід. Там повинно бути госактак, постійне користування місту. Ні в коєму разі не треба робити там якісь там, як у нас різні до цього. І документи ці є?
Про все це, про дозволи, де можна, де не можна, де є межа, 10. Де... Звичайно, це ж не є проблематика, там всі відображення кольором. Якщо це кольор зелений, то не можна там нічого робити 100%. Генплан для цього і повинен бути разом з зоніруванням. І так само, як ми відстоювали парк Яланського, коли піднімали питання стосовно там, що там не можна нічого будувати. І про це я казав на кожній сесії міської ради протягом почти року, поки все ж таки не виробили це дерево. І так само я виносив тричі проєкт рішення про повернення цієї земельної ділянки до міста Запоріжжя. Так само я виносив двічі проєкт рішення про озеленення цього парку. Парк Яланського є показовим прикладом, тому що, власне, це земля, яка була надана в оренду, так. І, відповідно, місто відмовлялося щось робити, мовляв, це вже тепер не наші права. З такими ситуаціями може бути, такі самі ситуації можуть бути і в Хортицькому районі так само. Що будемо робити? Дивіться, такого не може бути 100%, що влада вже змінилася і немає тої партії районів, яка була 95% і робила що завгодно. 100% є позиція, яка моніторить кожен проєкт рішення. На сьогоднішній день за 3 роки Запорізької міської ради жодне рішення, яке винесла міська рада по земельних питань, не був оскаржений в суді та відмовлений. Це перше. Я особисто за останні 3 роки посадив 500 дерев за свої власні кошти. Я впевнений, що легені Запоріжжя повинні бути, що я з дитинства астматик, в мене дитина така ж саме астматик. І якщо ми цього робити не будемо самостійно чекати від когось, може ми нічого не дочекаємось. Тому в першу чергу треба починати з себе. От я, наприклад, саджу. Добре. Панове, в нас, до речі, я не сказала про це на початку програми, але зараз, якщо ми почали говорити про правила і про екологію, все ж таки наголошу, що наші телеглядачі, аудиторія Суспільного мовника просила дуже звернутися до пана Коваленка і до Михайла Просола з приводу агітації і правил її розміщення. Бо були численні скарги щодо того, що ви розміщуєте свої плакати, листовки на будинках або десь там на стовпах, на деревах, які садить Михайло Просол. І це, ну, по-перше, некоректно, а по-друге, потім не забудьте зняти, бо 20-го числа день тиші. Треба відповісти, я відповім. Можете відповісти. Дивіться, тут питання в чому. На жодному дереві мого розміщення не було, це 100%, це вже наклад. Що я хочу сказати стосовно агітації? Так, можливо. Можливо, незаконно. Я готовий понести за це відповідальність. Але як воно працює? У мене за останні 3 роки дуже багато людей з'явилося, яким я допоміг. Це ще до того я. Тобто вони самовільно розклеюють ваші плакати? Я вам зараз розкажу, як це буває. Як звичайно, коли ми проїжджаємо по місту Запоріжжя, бачимо тільки одну політичну силу на цих білбордах. І у нас немає можливості робити те ж саме, тому що вони більше 100 штук, більше 1000 штук вже зайняті. Тому приходиться робити такі речі. Да, я дійсно готовий відповідати за це питання. Я дійсно готовий прибрати потім це не все. Не забудьте, вам до речі, про це нагадав у Фейсбуці сьогодні. Да, щоб ви не забули. Дякуємо за те, що він нагадав, але я без нього дуже добре знаю, що це треба робити. І, звичайно, я не можу заборонити тим активним людям, які нам допомагали, щоб мені допомогти сьогодні. Добре, дякую. І по ще одному запитанню встигну кожного поставити. Це про те, що територія 76-го округу вважається вотчиною Запоріжсталі. Ну, це така негласна інформація про те, що на території просто дуже багато живе саме заводчан. У нас дві такі території, 77-й округ і 76-й. Якщо на 77-му дуже багато представників Моторсичі, да, працівників Моторсичі живе, то на 76-му дуже багато представників і працівників Запоріжсталі працює. І тому саме від 76-го округу є таке собі дуже сильне промислове лобі. Як його подолати і як, скажімо так, не викликати конфлікт при цьому? Значить, касательно мене, подолати лобі ніякого ми не збираємося. Тобто я одне із пунктів програми, у мене є об'єднання людей. Тобто наш народ і так зараз розділен дуже сильно політикою, верою, там, много различных разделений. Поэтому я, наоборот, на своем примере, на примере общения с другими ребятами, с кандидатами, да, в депутаты, хочу показать, начать как бы себя, вот как Михаил часто говорит, да, вот, начать себя. Я многие вещи делаю, просто не обладаю нужным красноречием все это рассказать, как бы, ну, и при необходимости через СМИ донесу. Вот, просто... прежде всего, об'єднати людей. Навколо вас, навколо да. вашої особи. Бо саме про це я розповідав щойно про Сол. Да, всі площі рекламні викуплені, всі люди завдяки агітації на робочому місці знають, за кого голосувати. Як вам тоді вигравати? Народ пішов сознательний. Да? Тобто, між собою воювати ми не збираємося, да? скажімо так. Наоборот, ми об'єднуємося. Я навіть на своїх там листовочках, на своєму сайті публікував по состоянию 24 июня програму других кандидатів, які були вивісені на сайті ЦВК. Да? Вот. Поэтому, нам тільки в любом случае в будущем нам как-то
совместно работать на благо родного края. Вот, слобе бороться, я думаю, что народ у нас уже стал настолько думающий на сегодня, настолько есть потребность на новые лица, на активных, адекватных людей, которые что-либо сделали в своей жизни, что-либо могут делать. Да? Скажем, я занимаю очень активную жизненную позицию, то есть и просто самого восхваления я очень не люблю, поэтому как бы не буду останавливаться, занимать эфирное время на этом. Но бороться не надо. То есть можно судить по делам, можно судить по затратам бюджета, можно судить там, по каким-то админ-ресурсам, админ-давлению, но народ он може на заводі сказати, що зараз давай я проголосую, і піти проголосувати за того, за кого вважаєте. Михайло, ви кажете про свою громадянську активну позицію, але тим не менше ми не бачили вас на жодній тій акції, про які розказував суспільне мовлення. У мене акції, знаєте, як в благотворительних речах, коли говорити, права рука не повинна знати, що робить ліва, ну, це немножко може більше там із релігії. Це зовсім про інше, це, до речі, про корупцію. Ні, це не про корупцію зовсім. Я, наприклад, організував флешмоб 3 роки назад «Зарабління Запорожжя». Тобто ми неформально скидаємося з рибаками. От на сьогоднішній день ежегодне зарабління складає 100 тисяч мальков разных видов рыб. Я регулярно помогаю, навещаю детей-инвалидов, детдомы, больных детей, обездольных. То есть мы помогаем и финансово, и материально, и просто эмоционально. То есть я зрозуміла, навколо цього будемо об'єднувати. Пан Корольов, те саме запитання. Ні, не тільки навколо. Дайте Корольову висказатися, будь ласочка. Отже, є мажоритарники, але вони міноритарники по факту. Коли є сильне промислове лобі, як вигравати? Що робити? Як це лобі подолати? Розумієте, я на Хортицькому районі живу дуже давно. Я знаю, як депутат, карту Хортицького району. Так ось, донедавна там було багато будівель, із яких 357 будівель – це будинки ЖБК, житлово-будівельні кооперативи, які і називаються відповідно. Або вогнетривник, або Запоріжсталь 25, або 15 і так далі. Тобто ці люди з їх сім'ями, котрі там мешкають, ці люди працюють або працювали на певних комбінатах. І так дійсно в нашому місті дуже потужне лобі промислове великих підприємств. І в цьому є і перевага, і в цьому є дуже велика шкода. Шкода тому, що ми не навчилися бути демократичним суспільством і намагаємось створити більшість, і, на жаль, ця більшість промислова. Промислова більшість розвиває крупне підприємство. Ніколи вони не будуть розвивати не малий, не середній бізнес. Як боротися? Як боротися? Намагаюся бути ефективним. Тобто ті кошти, які витрачають або виділяють міський бюджет на Хортицький район. Я намагаюся на своєму окрузі приділяти увагу будинкам, в яких є активні громадяни. Коли вони згуртувалися, в яких комітети там будівельні, або це ОСББ, і коли приходять, просять, я бачу, що є актив. Актив є, який щось робить навколо будинку, на території, я з ними спілкуюсь і намагаюся їм допомогти. І оце, якісь стосунки, які певні образовуються, вони говорять про те, що я людина, яка буде захищати інтереси мешканців. Тому що питання дуже дрібні, але намагаюся допомогти. І таким чином, оце така система, може вона дуже довга, може це ще через 15 років можна буде тільки посперечатися, да, з промисловою більшістю, я не знаю. Але я бачу, що люди звертають увагу все ж таки на поступки і діла. Тобто це от ля-ля, воно не допомагає. Це певна категорія людей, там 3-7%, котрі за це голосують. Тобто у вас так само особисті стосунки мають допомогти виграти? Я вважаю, що так. Можна якнайбільше розмовляти з мешканцями, це по-перше. По-друге, намагатися допомогти навіть в дрібних ділах. Десь там шви позалаштовувати, десь може там кришу підлаштувати, дах на будинку над певною квартирою. Це такі дрібні речі. Вони якось привертають, хоча б тебе прислуховуються. Да? Потім можна сказати цій людині, що я допоміг, а ти ж послухай мене. А і ти проголосуй, я тобі так зробив від міськради, а ні, ти за мене проголосуй. Питання не це, що за бюджетні кошти, розумієте? Питання в тому, що як ти цими бюджетними коштами користуєшся. Ти можеш допомогти собі одному у своєму будинку і зробити капітальний ремонт будинку, під'їзду і так далі. У вас будинок з капітальним ремонтом, до речі? Будинок. В якому ви живете? Ні. Частково комунікації зробили.
Добре, дякую, Олександр Лебідь. Як перемагати, як подолати промислове лобі? Ну, по-перше, питання звучало так, що там дуже багато мешканців Запоріжжя-Сталі. Оце по-перше. Я вважаю, що ділити людей на тих, хто працює на Запоріжжя-Сталь, тобто в окрему касту, і тих, хто не працює, це вкрай невірно. Тому що ті люди, які працюють на Запоріжжя-Сталі, є такими самими непатріотичними, активними громадянами, яких я бачу у себе от на сторінці або яких я бачу на вулиці і з ними от спілкуюсь. Це по-перше. По-друге, мій колега сказав дуже вірну річ, що те промислове лобі, яке є, воно несе і шкоду, і зло. Тому що, от, наприклад, голова Хортицької райадміністрації доволі притомна от людина, він дуже багато робить. Але ми бачимо там, наприклад, главу Новознесенської адміністрації, ну, скажімо так, я не бачу там якихось там рушійних змін. Тобто два райони і два різних от, підходи до самого району. Як боротися з ними? Як перемагати? Громада повинна адиктувати свої умови бізнесу, великому бізнесу, якщо він їй шкодить. Тобто я підтримую теж те, що ті популістичні фестивалі, фаєр-шоу, вони ні в якому мірі не замінять те забруднення, яке відбувається. Так? І, в принципі, все. Так само особистий контакт, особисті зустрічі, переконання, розмови можуть допомогти. Є ще така ситуація, що люди зачасту вони не знають і не розуміють своїх прав. І тому, коли їм починаєшся роз'яснювати, вони більш гуртуються і стають більш активними. Тобто це також допомагає. Добре, дякую. Михайло Просол, що робити? Я дуже багато з ким спілкуюся, хто працює саме на Запоріжжя-Сталі. Це мої друзі дитинства, які ми разом проживали в одному будинку. Я вам скажу, що нема там ніякого лобі. Ну, вже нема ніякого лобі. І це доказало там президентські вибори, коли жодний завод не мог справитися з тим, що не дати голосувати за діючого президента, який зараз ще є. Тобто нікому жодний залуд не вдалося переконати чи проконтролювати там якесь голосування через там якісь смс чи ще інше. Да, є тиск, це 100%, це воно є. Мозги моють, це дійсно. Але люди вже ж не такі глупі. Люди все це розуміють. І люди ж так само живуть в цьому місті, в Запоріжжі, так само дихають цим повітрям і все їм інше. Їм також це не подобається, тому що вони народжують тут дітей, і єдине, що вони можуть там зробити, це відправити дітей навчатися там у Польщі чи там працювати у Польщі для того, щоб цим не дихатися. І їм це 100% не подобається. Вони роблять дуже, дуже на важкому підприємстві, з дуже, дуже тяжкою працею. І впевнений, що заставляти їх ще голосувати, крім того, що вони виконують дуже, дуже важку роботу, це просто кощунство. Дякую. Як ви знаєте, що голосування за президента у 2019 році не стало саме, скажімо так, результатом тиску на завітчан? Дивіться, ми ж бачимо, який відсоток взяв саме президент в Запорізькій області. Це по-перше. А по-друге, почали вже голосувати люди, які народилися в 2000 році. Їм в цьому році 19 років. І вони вперше пішли. Вони ще просто не працюють на заводі, так? Вони ще перше не працюють на заводі, а по-друге, перші вибори – це найголовніші вибори. І на перші вибори ходять усі 100%. І просто молоді було цікаво, молодь проголосувала, бачите, навіть більше, ніж любе запоріжсталівське чи якісь там інші лобі. Ясно. Як перемогти кандидата від заводу? Дивіться, дуже просто, так само, як я перемагав на місцевих виборах. Просто активно займати позицію, спілкуватися з людьми, от скільки буде рукопожать, стільки в тебе голосів. Тобто люди тебе знають, твою проактивну позицію. Ти не боїшся. Я, наприклад, проводжу два прийоми на тиждень, де особисто приходжу. І у всіх тих розкладках, які я роздаю, мої буклети, там моє особистий номер. Бо я впевнений, що я така людина, що дайте мені двох людей, але я все зроблю сам. У мене є помічники, які потім виконують свою навантаження, яке я їм даю. Але відповідаю на телефон, то спілкуюся я особисто сам. Панове, а ви впевнені, що ви зустрічаєтеся з людьми в одному тому самому окрузі з різними? Бо, наприклад, Просолу руку потиснули, Лебідю потиснули, Коваленкові, Корольову також потиснули руки, а проголосували за когось іншого. Все може бути, 100%. Ми ж на це не кажемо. Ну, ми подивимося, як голосування. Олександр Лебідь, ви хотіли додати? Тому що, по-перше, ми представляємо демократичні сили, а не опозиційні, так, не деструктивні. Тому в дечому наші програми збігаються, і люди це розуміють.
Добре, дякую вам за цей блок програми. І передостання частина має назву «Аналіз передвиборчих програм». Отже, зараз цим будемо займатися. Ми вже уважно вивчили те, що ви написали в своїх програмах, і саме за цими програмами зараз будемо ставити запитання. Починаємо з Михайла Коваленка. Вважаю, що головне завдання держави – гарантувати безпеку кожному громадянину. Це і особиста безпека громадянина та його родини, продовольча і екологічна безпека, безпека суспільства і країни в цілому. В мене перше запитання – ви за легалізацію короткоствольної зброї? Ні. Як ми тоді забезпечимо особисту безпеку і безпеку родини? Улучшенням самосознання і відповідальності соціальної людей, образованням людей. Якщо ми достучимося до самосознання, достучимося до нормальних... Ви хочете до свідомості гвалтівника і вбивці достукатися? Всіх людей. І щоб насильника і вбивцю, щоб ми наше общество не породило. То есть, чтобы у нас было здоровое общество, прежде всего, и чтобы такие антигерои у нас не рождались в принципе. Вы любите утопии? Нет, не люблю утопии. Просто вы зараз про утопичную ситуацию говорите, бо навіть в країнах набагато багатших. Отже, яким чином ви забезпечуєте безпеку кожному громадянинові і державі? Каждый гражданин страны должен быть защищен действующим законодательством страны и нормальной работой органов внутренних дел. Соответственно, безопасность страны таким же образом защищена международными договорами, международными конвенциями, различными взаимоотношениями международного уровня. Нам необходимо просто проследить, проконтролировать и подытожить выполнение всех этих программ, которые действуют сейчас. Это программа народного кандидата в народные депутаты. Если вы стаете, вы маете, как депутат, уже это выполнять и обеспечивать. И как вы будете это, как депутат, обеспечивать? Вы будете до министра ходить? С профилактики. То есть, с профилактики, со здоровьем, с морального. Вы пропишете закон про профилактику и про моральный, я не знаю, обов'язок, моральный развиток суспільства. Да. Прежде всего, с воспитания детей, с воспитания будущих поколений, приучения к здоровому образу жизни, занятиям спорта, пропагандой в школах. И я буду за эти программы действительно бороться, чтобы общество у нас росло здоровое изначально. Потому что бороться с последствиями намного тяжелее, чем бороться с первопричиной. Добре, дякую. Олег Корольов. Забезпечення доступної вартості фінансових ресурсів. Вартість фінансових ресурсів і доступність. Ви що мали на увазі? Фінансові ресурси – це такий же товар, як будь-який інший, як телевізор або мобільний телефон. Тобто, якщо наша держава отримає, або приватні банки отримують кредити під 2-3% річних від банків Європейського Союзу, а нам вони, ці кредити, спускають вже під 20-22 річних. Ну, це є безглуздя, бо розвиватися неможливо таким чином. Тобто, якщо такі програми запроваджувати і брати такі самі кредити, наприклад, на будівництво молодіжне, якщо молода людина бере кредит на 10 чи 15 років довгострокової з 2% річних, то я вважаю, що це ти просто перерозподіляєш свій бюджет. Тобто, якщо ти отримуєш 12 тисяч гривень на місяць, скажімо, 2 чи 3 тисячі гривень ти платиш по кредиту, а на остальні кошти ти живеш, і ти можеш вже жити зараз в новій квартирі. Як ви змусите це зробити приватні банки? У нас є три державні, всі інші приватні. Це певні зміни до законодавства, до банківського. Що там пропишемо? Пропишемо, наприклад, не більше, ніж удвічі, ніж відсоткова ставка Європейського Союзу, видавати кредити на розвиток. Тобто, приватні на свої кошти видавайте хоч під 100 річних, це ваше право приватне, але якщо ви берете кредити у банках Європейського Союзу, або ззовні, то це може бути не більше, ніж двійна річна ставка. Наскільки це буде, скажімо так, оберігати право власника? Це не буде порушення прав приватних підприємств, приватних банків? Коли ми говоримо про те, що нам потрібно розвиватися, ми намагаємось взяти дешеві кредити. Дешеві кредити людина не може взяти.
Тобто є якась організація-посередник, в даному випадку вона буде приватна. Якщо для приватної організації встановити певні межі, отут, будь ласка, на свої кошти роби, які хочеш відсоткові ставки, а на гроші, які ти залучаєш у нашу державу для розвитку, будь ласка, роби, не заробляй більше, ніж. Тобто, якщо це буде державне регулювання в даному випадку, я вважаю, що це на даному от часі це потрібно. Можливо, через 20 років все буде не потрібно. Добре, дякую. Олександр Лебідь, за фундаментальну реформу судів і поліції. Навряд чи слід пояснювати, чому ви написали в програмі. Поясніть, чому? Поясню, тому що та реформа, яка відбулася, вона відбулася не... Давайте скажемо так, вона не відбулася. Ми про судову чи про реформу правоохоронну? Ми кажемо про реформу правоохоронну і про реформу судів, тому що реформа судів не відбулася зовсім. І ті правоохоронці, які були звільнені згідно закону за почищення влади, які звільняються зараз за корупційні вчинки або за перевищення влади, там безліч статей, вони поновлюються знову через кишенькові суди, тому що впливати на суддів, от як такових, зараз влада не може. Що робити? Зробити фундаментальну реформу. Що ми маємо там змінити? По-перше, змінити сам принцип вибору суддівського корпусу. Тобто, я вважаю, це повинна бути виборча довжність. Це раз. По-друге, зарегулювати їх обов'язки і зробити їх підзвітними. Недоторканність? Недоторканність зняти. Це я не вважаю, що людина... Навіть от народний депутат має право на недоторканність, тому що ми такі самі люди. Ви поки що не народний депутат. Олександр Левіць, знову ж таки запитання. Підзвітні кому мають бути суди? Верховному суду. Верховному суду. Так. А громада тоді як? Громада може бути своїх членів або робити наглядові ради. Угу. Щодо поліції... Ми маємо не міліцію, а поліцію. Тобто, фактично, реформа запущена. Я вважаю, що реформа запущена, але насправді реформа більш-менш вдалась тільки в патрульній поліції. Всі інші підрозділи в одному МВС, наприклад, з 2014 року, я бачу тих, кого звільняли за сепаратизм або ще. Вони поновлені через суди? Вони поновлені через суди, так. І вони працюють так само і на тих самих схемах. Як можна тоді це змінити? Як розірвати коло? Розірвати коло – це знову провести переатестацію. Тих, хто поновлений. Так. Для цього, знову ж таки, потрібні зміни в законодавстві. Зміни закону, саме так. Дякую. Михайло Просол. Введення податку з обігу 2% для фізичних осіб-підприємців, де банк – податковий агент. Як це буде працювати? Дивіться, більшість молоді дійсно боїться стикатися з бізнесом, тому що там дуже багато проблематики саме у податкуванні. І ми знаємо про те, що там обласна рада виділяє дуже багато коштів на те, щоб придбати там різні способи можливості там відслідковування там податківців, де вони знаходяться, там це мільйони гривень. Я вважаю, що це треба просто упростити для того, щоб маленькі бізнеси, маленькі частні підприємства не тримали у себе на підприємстві там бухгалтери та ще більше, там, навіть якісно досвідчені бухгалтери зараз дуже важко їм працювати з тими документами, з тим обігом документів, які потрібно там для здачі тих чи інших там декларувань річних. Тобто є банк, є відсотки. Заходить певна сума, 2% віддали, будь ласка. Це є, всі інші податки знімаємо. Це є податок, є. Я маю на увазі саме бізнес фізичної особи. Так, я про це. Інші податки за ФОПах ми знімаємо. Дивіться, от нещодавно, навіть я не пам'ятаю, чи на цьому тижні, чи на минулому тижні там в Польщі так і зробили. Повністю скасували податки для мого бізнесу. І це я дійсно працюю, це дає можливість не боятися робити бізнес. А ми знаємо, що в місті Запоріжжя 50% наповнення бюджету – це саме малий бізнес, малий та середній, а не тільки на заводи, як ми то привикли про це думати. Угу. А що тоді будемо робити з ПДВ? Ну, дивіться, це ж питання не одного дня, 100%. Це питання треба досліджувати
на круглих столах разом з бізнес-союзом, який в нас є в Запорізькій області, щоб не було можливості тиску по тих підприємствам, яких як сьогодні відбувається. Це питання глобальне для того, щоб, наприклад, ті ж самі там податкові, як сьогодні в Запоріжжі, ці міліція, ці поліції, всі на сьогоднішній день знаходяться не місцеві запорізькі там чиновники. І вони їх не цікавлять за розвитку бізнесу. Зараз відбувається виження бізнесу фактично. А ви коли кажете про те, що це потрібно досліджувати, власне, бізнес-союз досліджував і каже про те, що на 5 років ми можемо відмінити ПДВ, і це буде добре, тобто податок з прибутку ввести замість ПДВ. Одну секунду, Олександр, а чи ви саме це і хотіли сказати? Я саме це хотів сказати, так. Тому що і тоді б була б зовсім інша ситуація через певний час. Чи робили ви прорахунки, коли писали цей пункт в програму, наскільки податку з обігу у розмірі 2% вистачить для того, аби не зробити ще більшу дірку в бюджеті? Дивіться, тут питання ні в чому. Якщо ми не зробимо це, то просто люди так і далі тікають у Польщу працювати. Це є можливість залишити людей працювати десь в державі, на рідній державі, для того, щоб вони не грабували їх державу. Дірка, дірка буде більше? Не буде. Не буде дірки. Така та кількість, яка сьогодні виїхала, 100% не зробить дірки. Ну, от 100%. Зрозуміло. Ремарку. Немножко доповню колегу. То, что сейчас происходит, мелкие частные предприниматели ушли в тень полностью. То есть, если вести действительно так 2%, там неважно, 3%. Мы же не можем указать про то, что полностью, да? Это же неправда. Да. Ну, практически, да, это неправда. Есть певна частина, яка, але це люди не зовсім свідомі. То есть, внедрение фіксированого налога для частных предпринимателей не повлечет дырки бюджета. Якби ви голосували, ви проголосували б за просоло саме через цей пункт. Не в этом плане. Это действительно пункт, который действительно, он есть и в моей программе, и у многих здравоохранительных кандидатов. Я категорично не згоден з обома, тому що Верховна Рада склала останнього скликання, провалила проєкт ПНВК, тобто податку на виділений водний капітал. Якби вони його прийняли, то той капітал, який би йде на розвиток підприємства, він би податком не облагався. Це б дозволило знизити ЄСВ та податкове навантаження до 17%. І це була б дуже приємна цифра, правда. А у вашій програмі про це... Про ПНВ є. Це в загальній програмі партії. Угу. Добре, дякую. Сумовку, можна? Так, ще там. Держбюджет майже на 40% состоїть із ПДВ. Тобто, якщо його прибрати, мінус 40%. Ну, це Вікіпедія. Тобто, на вашу думку, його намагаються не прибрати, а замінити? Замінити, звичайно. І все одно, думаєте, буде недобір коштів, скажімо так? Там має бути... Треба прорахувати, скільки було прорахунки, да. І кажуть, що ніякої катастрофи від того не станеться. Особисто я проти ПДВ, бо немає такого податку взагалі. Що таке податок на додану вартість? Податок на прибуток, зрозуміло. Да, за да. Рубль зробив, за рубль 20 продав, 20 копійок прибуток. Да. А що таке податок на додану вартість? Дякую, панове. У нас 13 хвилин до завершення програми і ще одна частина. В цій частині кожен з вас має право поставити по одному питанню своїм опонентам. Отже, якщо готові, зараз будемо починати. Пане Михайло, ваше питання для опонентів. Одна хвилина буде на відповідь, 30 секунд на запитання. А кожному чи всім, в общем? Як вам буде зручніше? У мене таке немножко веселе питання. Ребята, я би предложив на Новгородській 10 бабурка совместно поучаствовать в суботнике. В эту суботу поддержать флешмоб, чтобы люди действительно видели, что мы что-то делаем. Вот, как бы поддержали ли бы вы подобные инициативы или занимаетесь ли вы подобными инициативами? Насколько вам приемлемо? От, мені було б інтересно. Відповідь, пане Олеже. Ну, відповідь буде така. Дуже складна і проста. Я не бажаю приймати участь на камери, чи оце якимось галтом, 200 людей зібрали, щось зробили. Про це обов'язково десь напишуть. Тобто людина звернулася, ми ще щось там зробимо. Особисто, навіть руками допомагаю. Оце я зробив і добре. Люди подякували. І до побачення. Як часто ви прибираєте у себе на подвір'ї? На подвір'ї? Ну, мене дружина, до речі, так? Вже майже 10 років. Да. Почала, коли було занесення зовсім, вона почала висаджувати цвіти, квіти. І там спочатку собачки бігали, там діяли свої справи, вони в'яли. Потім виривали на кладбище, на дачу собі квіти ці. А там майже на третій рік стали сусіди доєднуватися, да, і теж висаджувати. Зараз гарно і красиво. Добре, дякую. Таке саме запитання до всіх інших. Я правильно зрозуміла? Так. Пане Олександре, суботник? Ми можемо приєднатися, не питання, якщо це буде без прапорів та політичних гасел. Без камер, без прапорів. Добре, дякую, Олександр. Михайло Просов. Дивіться, я завжди
раді приймати участь в таких акціях. Звичайно, мені це подобається, тому що я сам дуже часто ініціюю такі акції. Єдине питання в тому, що ми зараз працюємо системно по 10-12 зустрічей роботи, в тому числі і на вихідних. На жаль, у нас нема своїх телеканалів, газет або білбордів, тому ми спілкуємося найбільш з ними. Якщо я не почув просто, в якій годині це буде, якщо цей графік буде совпадати з моїм графіком, я 100% приїду. Я думаю, що ви після ефіру зможете узгодити день конкретний і час. Дякую, Олег Корольов. Ваше запитання до колег, до трьох. У мене питання, яким чином можна законодавчо в кінці кінців вирішити питання доріг в нашій державі? Пан Коваленко, хвилину. Я считаю, только распределением местным бюджетом, жестоким распределением и жестоким мониторингом выполнения. То есть создать специальную комиссию по выполнению подрядов, дабы исключить различные злоупотребления, которые мы сейчас видим. Вот. На межгосударственных дорогах, которые идут из бензинного налога, соответственно, таким же образом, то есть очень, очень жестко контролировать расходную статью и очень жестко контролировать конечный результат. Возможно, даже какими-то создать комиссию, в которую вошли бы активисты и представители громад, которые живут там, где проходят эти дороги. Дякую, Олександр Лебідь. Давайте зразу розподілимо, що дороги бувають трьох типів. Це всеукраїнського, водно-районного та міського значення. Якщо брати всеукраїнське, то там і районного теж, я вважаю, що це тільки залучення на іноземних інвесторів і жорсткий контроль, я з вами згоден, над використанням тих коштів, які виділяються вже зараз. От Укравтодору. А що стосується міських дорог, то це так само, це контроль і залучення на іноземних компаній або виставляння на прозорі тендери. От саме прозорі тендери по ремонту цих дорог. Тому що наразі зараз, як я пам'ятаю, наш чудомер виділив 14 мільйонів гривень на ремонт прибудинкових доріг, якщо я не помиляюсь, пане Михайло, так? От. Але я вважаю, що цих коштів мало, і це просто передвиборча агітація, скажімо так. Дякую, Михайло Просол. Ваш варіант відповіді. Так розумію, що дуже мало часу, тому я буду кратко відповідати. Це 100% потрібно запроваджувати, щоб по всіх дорогах, по всіх виконавців це була в першу чергу гарантія – 10 років. От як, наприклад, у мене на окрузі було зроблено турками дорогу південно-українську. От уже дві зими простояла, жодної ямки. Чому? Тому що їм дуже дорого повертатися з Турції та проробляти якусь ямку. От коли буде 100% по всіх підрядниках обов'язкове завдання і наказувати, не так, як КПЛВ після кожного дощу у нас змиває асфальт, буде заново просто класти за державні гроші, за наші, то нічого тут не буде. Відповідальність, 10 років гарантії, тоді працюємо. Дякую. Олександр Лебідь, ваше запитання до колег. У мене до пана Коваленка, наприклад, як у вас є на сайті ОЗК, ви є директор, якщо не помиляюсь, лідер Агро Кривий Ріг, так? Тобто податки ви платите там? Одна із компаній, у мене 4 компанії. Одна із компаній платить податки там, да, у мене, крім роботи в компанії. У нас з вами якийсь інший реєстр, тому що лідер Агро КР – це одна компанія. Це одна компанія, насправді завідки. У нас є компанія «Біцентр», компанія «Азот», компанія, ще низка компаній. Вони розташовані? В Запорожжі. Всі, крім лідера Агро КР. Просто лідера Агро – найбільша компанія, яка у вас є. Задовільняє відповідь? Так, задовільняє. До пана Корольова у мене питання по парку Яланського знову таки. 26-та сесія з міської ради, ви голосували за включення, за проєкт, зв'язаний з постройкою ТРЦ, після чого землю передали Ліндевому. Як ви це поясните? Коли голосували генплан... Це не був генплан. Я розумію. За генпланом ці території були певного призначення. Коли голосували за генплан, фракція «Самопоміч» єдина, яка не голосувала за генплан. Тобто призначення цієї землі, ми були не згодні з тим, щоб її призначало так, як показано в генплані. А в генплані там показано було не парк. А чому тоді ви підтримали проєкт про будівництво торгівельного центру? Тому що якщо проголосували всі генплан, це перше. Якщо там є призначення землі і є певні договори оренди у орендаря на будівництво, було б дуже незрозуміло, на основі чого голосувати проти. Тому що так захотілося.
Ну, пану Михайлу було зрозуміло, мабуть, тому що пану Михайлу, так. А ну, нащо тоді було голосувати за генплан? Окей, до пана Михайла вже моє питання задали ви, тому що для мене теж цікавило, хто буде обдирати от на районі всі ті наліпки. Але він відповів вже. Тобто питань до просолу у вас немає? Та він скрізь. Дякую, пане Михайле, ваше запитання. Так, з 2014 року я також займаюся волонтерською діяльністю. І наскільки це можливо, наскільки це дозволяє там бюджет, я допомагаю хлопцям і в АТО, і допомагаю хлопцям, які вже повернулися з АТО, які мають там статус ОБД та всі інші. І от у мене дуже така велика проблема, і хлопці мені часто задають питання. Чи є якась дійсно у вас програма, може, то я спитаю, у кого це є така програма, надавати можливість після реабілітації хлопців, щоб вони працювали, надавати створювати їм робочі місця. Тому що це питання дуже велике, і от дуже часто до мене звертаються хлопці, а робочі є, місця є де для ветеранів АТО. Саме до ветерана. Дякую. Кому запитання? Всім? Я можу відповісти. Да. У нас, саме у мене, в моїй от програмі, таких обіцянок от немає, тому що їх не включав, тому що програма писалась суто для Запоріжжя. Але загально в всеукраїнському мовному масштабі програми партії «Демократична автотна Сакира» такий пункт є, тому що від нас йдуть теж ветерани від війни, як то тут Колумбієць, Серж Марко. І цей пункт був включений. Дякую, Михайло Коваленко. Я считаю, что на общегосударственном уровне именно депутат, который изберется по нашему округу, по всем остальным, необходим будет ему пролоббировать заключение договора про профпереориентации ветеранов АТО. Потому что действительно это люди, которые там необходимо в кратчайшие сроки реабилитироваться в обществе, и которым необходимо помочь, чтобы они чувствовали себя комфортно, и дабы эта профессия там, военной была у нас престижна. Вот. А на местных уровнях я бы предложил всем предпринимателям возможность в первую очередь отдавать места действительно ветеранам АТО. То есть, как бы, если создаются, хотя немного это получается в последнее время, но если создаются рабочие места, дабы эти все рабочие места создавались с преимуществом, с первоочередным правом занятия этих рабочих мест при желании, при наличии исходной профессии, исходного образования именно у ветеранов АТО. Это была бы суперпрограмма, и которая действительно решила бы, сняла в нашем обществе этот вопрос и повысила престижность опять военной профессии. Дякую, Олег Корольов, ваша версия? Ну, первое. В городе Львов, мэр Львова, запровадив таку собі допомогу, да, під цим АТО, це 100 тисяч гривень. Після того, як вони демобілізуються. Це перше. По-друге, я вважаю, що повинні бути державні програми співпраці з НАТО. Тобто, якщо ти бажаєш продовжувати військову кар'єру, то, будь ласка, ну, з Європейським Союзом або зі странами НАТО ти можеш їхати і заробляти певні гроші. Це по-друге. По-третє, це повинно бути у військових гідна зарплатня. Це, мабуть, я думаю, від тисячі доларів і вище. Тоді професія військової буде престижною, і люди, які себе поєднують з цією професією, вони будуть там залишатися і надалі виконувати там свій за 10 долг. Секунд віддайте мені відповідь на запитання, як змусити мера Запоріжжя платити по 100 тисяч атовцям. Це дуже елементарно. Я можу... Ні, ну чекайте. А, я думав, ви всім заказали. Зрозумієте, коли в Раді буде більшість демократична, ну, тоді на кнопочки натиснуть за те, щоб платити, і це буде зроблено. На місцеві бюджети покладаємо. Так. Добре, дякую. Панове, ми маємо завершувати нашу сьогоднішню співбесіду. І, як обіцяла, показуємо зараз на екрані результати онлайн-голосування. Аудиторія Суспільного мовника саме так віддала свої голоси вам. Це не репрезентативна вибірка і не репрезентативне взагалі дослідження. Це, ну, скажімо так, розвага серед тих, хто дивився і таки вирішив віддати свій голос. Вважаю, що 69% Михайло Просол вважає найбільш переконливим його. Олександра Лебідя вважає найбільш переконливим сьогодні 30% людей. За Олега Корольова віддали свої голоси 1% з аудиторії, яка голосувала. І в Михайла Коваленка 0%. Це абсолютно чесні результати, але не репрезентативні. Тобто ми рахували чесно, але наскільки такі результати будуть 21 липня, покаже лише час. Дякую за те, що прийшли, дякую за те, що підготувалися до співбесіди, дякую за конкретні відповіді на запитання. Ну і нашим телеглядачам ще дамо можливість побачити інших кандидатів.
кандидатів від 76-го одномандатного виборчого округу, які до студії прийти не змогли. Отже, далі інформація про кандидатів. Після того перерву робимо на новини. І після того знову політика в ефірі Суспільного мовника Запоріжжя. Адже з 19 до 22 години агітація за кошти Центральної виборчої комісії. Кандидати від різних округів будуть представляти свої програми. Отже, залишайтеся із Суспільним. І до зустрічі на співбесіді завтра о 17:10. Сергій Гайдук народився 18 лютого 1972 року в місті Запоріжжя. Має вищу освіту, адвокат, безпартійний, проживає в Запоріжжі, самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 01.07.2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Людмила Гашенко народилась 26 липня 1953 року в місті Запоріжжя. Має вищу освіту, директорка Запорізької суспільно-гуманітарної гімназії номер 27. Безпартійна, проживає в місті Запоріжжя, самовисуванка. У 2018 році Людмила Гашенко задекларувала 252 тисячі 591 гривня – заробітна плата за основним місцем роботи. 2 тисячі гривень – виплат чи відшкодувань, 69 тисяч 440 гривень – пенсія. 85 тисяч 300 гривень – готівкові кошти. Володимир Москаленко народився 31 жовтня 1968 року в місті Запоріжжя. Освіта вища, кореспондент газети «Міг». Член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», проживає в Запоріжжі. Суб'єкт висування – політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Згідно з сайтом єдиного державного сайту декларації за 2018 рік, Володимир Москаленко задекларував заробітну плату, отриману за основним місцем роботи, у розмірі 59 тисяч 601 гривня.